Знов, знов, знов і знов ти приходиш, а це бров, карнавал, Вася рот. Ти вертаєшся домов, нібито на небі зорих, 20 год вбито 40, кожний день як напав до гори. Ні почуття, ні жадання, скрожиться, проходиш зданню. Ти прикутая до гори, не втячи од ночного спаткання, власних думок тяв путь кромкачи. І не ведаю спочивання, і прикутаю до гори. Не втячи, де знайти ключі від душі, ключі. Знов і знов, знов і знов ти приходиш. Кожен з вас після імпрези може підійти до Діми і до Аліни, довідатися, як можна допомогти, як можна поудільничати у тим, щоб вандровка у Париж для ребят стала більш комфортною, і вона відбудеться, це здійсниться. Але кожен з нас може допомогти. Чаровна Катерина Водоносова і фентезі-оркестра. Коли ласка, привітайте аплодисментами, і зараз перед вами з'явиться чарівна музика. Белый туман лежит над реками и полями, с мрачной мокривой хмарой летит дикое полювание. Для дня свобая рык задряглятся, как заховалась на земле легенда Беларуси. Бонжур. А я ж не Ну, ось так. Я вдячний за запрошення, справді приємно, коли до мене звертаються, почитати вірші з таких нагодів, а не для того, щоб просто покрасуватися. І тому, для того, щоб зменшити градус у вас самолюбування, я власних текстів все ж таки вирішив не читати. А читати я буду перекладу з такої книжки з серії «Поети планети». І в этой серії вийшла подборка віршів, вибрана Гийома Аполлинера. З трави на жвір вандроўны цирк выходзіць быццам на шпацыр, ён абмінае сад наўкола, ідзе праз вёскі без касцёлаў. Гурма дзяцей паперадзе і адзаду рэшта ў сне прыйдзе, і дрэвы хіляцца ўрачыста на ледзь прыкметны жэст артыстаў. У іх ёсць гіры ды шары, яны хаваюцца ў шатры. Мядзведзь і малпа паабапал монеты ловят спрытно в лапы. Мать усміхається дітям, муж усміхається жонці. Елвіс іде по проспекті і усміхається сонцю. Хто поведе мільйони, хто винаходив Тетрис, хто гонороровий донор, хто розливає Бейліс, хто розгружав вагони, хто поднимає ветрать. Дети, скажите, кто он? Элвис, я дома. Пара-па-пара. Чаруха, не кричи, чаруха, не плачь, коли мяне горне ночь, прошу пробач. Чаруха, не кричи, ничто не назавжди, не гэтая весна, не гэтыя снеги. Чаруха, не кричи, чаруха, не плачь, во всі
усіх моїх пораз і перемог.